15 квітня РНБО оновила санкційний список, до якого потрапив і закарпатець Едуард Кукоба, про що оприлюднили сайти близькі до нардепа Балоги. З власних джерел нам стало відомо, що саме пан Кукоба свого часу по Віпціні придбав за дружніми стосунками колишній ресторан «Пуасон» у Мукачеві саме від родини Віктора Балоги. На Закарпатті всі знають, що Едуард Кукоба – діловий партнер Павла Балоги, і, як нам стало відомо з власних джерел, про це добре знає і Віктор Балога, тому що завдячуючи цьому союзу має особисту вигоду продажу непотрібного йому майна та спільний відпочинок у Синяку. Очевидно, що тіньові обороти віддавати комусь Віктор Балога не збирається, про це йдеться в соцмережах.